Вчора у Брюсселі відбулося засідання комісії Україна-НАТО, де від України була віце-прем'єр-міністерка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Це останній такий великий візит перед вільнюським самітом. Ольга Стефанішина з нами на зв'язку. Олю, вітаю. Вітаю, Вадима. Скажіть, будь ласка, це був останній такий великий, остання велика подія перед вільнюським самітом, де ми чекаємо якогось рішучого кроку від НАТО з приводу українського членства в Альянсі. Ми наблизилися до цього рішучого кроку? Щось чіткіше стало зрозуміло, чого Україні чекати у Вільнюсі? Ну, перше, в цьому засіданні був певний символізм. Ми фактично закрили епоху співробітництва в рамках хартії про особливе партнерство, яка була підписана ще в кінці 90-х років, і вже готуємося до вільнюського саміту, який започаткує новий етап нашої взаємодії з НАТО, який буде направлений на отримання повноправного членства в Альянсі. Це я можу вже підтвердити за результатами зустрічей і самої комісії. Дуже важливо, що це засідання було присвячено виключно вільнюському саміту, обговоренню очікувань України. Ми заслухали і почули позицію кожної з країн Альянсу, намагалися знайти порозуміння з тим, щоб наші очікування відповідали тим рішенням, які будуть ухвалюватись. Можу підтвердити, що рівень діалогу дуже сильно змінився порівняно з попередніми роками. У нас зник відеозв'язок, аудіо є. Та, і відео повернулося. Добре, то ви оптиміст з приводу Вільнюсу? Дуже важко бути оптимістичним, коли ми говоримо про взаємодію з Альянсом. Це складна структура, де рішення ухвалюється в першу чергу політично. І ми вже не одного разу були в історичних обставинах, де рішення, які ухвалювались, не відповідали вимогам часу, зокрема і Бухарестський саміт 2008 року, і подальші рішення, які призвели до того, що Росія, власне, не отримала чіткого сигналу про те, що війна неможлива. Тому ми оптимістично налаштовані, ми бачимо перспективу. На сьогодні вже створена Рада асоціації, вже є певні заяви про те, що процедура членства України в НАТО не передбачатиме додаткових етапів у вигляді плану дій щодо членства. Але очевидно, що без політичного запрошення дуже важко буде розпочати сам процес і, відповідно, підготуватись вже, наприклад, до наступного саміту у Вашингтоні. Ну, але якраз в цьому і полягає інтрига. Буде це політичне запрошення у Вільнюсі, бодай проголошене, чи ні? Ви би що сказали? Буде? Я не можу поки що сказати, такої ясності немає. Дискусії тривають. Велика кількість союзників, переважна більшість союзників працюють над відповідними формулюваннями, тому ніяких передбачень зараз робити не буду. Я впевнена, що робота буде тривати аж до самого саміту у Вільнюсі, і остаточні рішення ми почуємо саме там. Інтрига зберігається. Олю, я знаю, що ви зараз далі продовжуєте своє турне Європою і перебуваєте в Копенгагені. Яка мета візиту? Власне, це також продовження роботи в рамках підготовки до Вільнюського саміту, але додатково до тієї частини моєї роботи. Сьогодні виповнюється 30 років з моменту схвалення так званих копенгагенських критеріїв членства в Європейському Союзі. І, власне, сьогодні з Європейською комісією, з країнами розширення, балканськими країнами, а також з Молдовою, з молдовським віце-прем'єром з питань європейської інтеграції. Ми обговорюємо питання розширення, наступні кроки пов'язані з відкриттям перемовин і, відповідно, проводимо двосторонні зустрічі з міністрами, які приїхали на дискусії, пов'язані з копенгагенськими критеріями. Копенгагенські критерії – це фактично є синонім слова «демократичність» в сучасному світі. Це такий чіткий перелік правил, виконавши які держава може повноцінно вважатися демократичною. Україні закидають щось
у копенгагенських критеріях під час вашого вашого візиту зараз? Попередня оцінка вже була оприлюднена Європейською комісією минулого тижня, і по всім блокам, які стосуються верховенства права і судової реформи, визнаний суттєвий прогрес. Більше того, два критерії, які є такі основоположними, які стосуються функціонування судової гілки влади та свободи слова, створення медіаринку, визнані виконаними Україною. Про це ми говорили сьогодні. Більше того, я також звернула увагу на те, що минулої п'ятниці відбулося спеціальне засідання РНБО, яке передбачає невідкладні заходи щодо сталості самої судової реформи. Це означає, що ми не чекаємо, поки нам будуть виставлені певні критерії, ми працюємо на упередження, тому що ми знаємо ціну, яку ми платимо за наш вибір, за ті зміни, які ми впроваджуємо в державі, і наш рух до Європи. І я думаю, що, власне, сам факт того, що Україна є зараз країною розширення, це нова сторінка в історії Європейського Союзу, де копенгагенські критерії мають значення, але Україна і сама пише нову історію цінностей. Тому, звичайно, нас тут чекають, нас слухають, до нас дослухаються. Ми будемо говорити також про реформи всередині Європейського Союзу, пов'язані з членством членством України, а також зміни в бюджетній політиці у зв'язку з анонсованою програмою в 50 мільярдів євро Європейською комісією на відбудову та підготовку України до членства в ЄС. Дякую, Олю, за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Вам результативного сьогоднішнього дня в Копенгагені. Ольга Стефанішина, пані віце-прем'єрка з питань європейської євроатлантичної інтеграції, була з нами на зв'язку.